Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни представлятимуть наше місто на мистецькій резиденції класичного та сучасного балету імені Роми Прийми у Львівській національній опері. В гостях нашої студії голова правління громадської організації «Яскрава країна», експертка Українського культурного фонду Ольга Обласова та народний артист України, професор, генеральний директор та художній керівник Львівської національної опери Василь Вовкун. Вітаю вас. Пане Василю, давайте розпочнемо, власне, з назви події, як вона звучить. Це резиденція, присвячена Ромі Приймі. Хто ця жінка і чому саме зараз їй варто присвятити хореографічний фестиваль? Ну, насамперед, дійсно, ім'я Роми Приймі навіть мало відоме для фахівців в жанрі балету. Так? Рома Прийма дебютувала у Львівській опері, на цей час це був міський театр, це 39-44 роки. Вона танцювала в таких виставах, як «Аїда», «Кармен», «Фауст». Але вже відбулося і перший такий великий дебют, це в балеті Мінкуса «Дон Кіхот», власне, чим ми і відкриваємо нашу резиденцію мистецьку. І через події Другої світової війни вона змушена була з мамою емігрувати у Відень. Там вона закінчує з відзнакою Віденську музичну академію і драматичного мистецтва. І в 50-х роках вона знову ж переїжджає в Канаду, стає вже прибою балериною Монреальської опери. І далі переїзд в Нью-Йорк. І, власне, вже там вона зупиняється, де в 62-му році такий, я би сказав, тріумфальні гастролі по всіх столицях Європи. Це був і Лондон, це був Париж, Афіни, Рим, Женева, Мюнхен, Берлін і так далі. Потім вона створює в Нью-Йорку хореографічну школу, в якій навіть танцювала Квітка Цісик у балеті. І ще пізніше створює народний ансамбль «Сизокрил», з яким вона, власне, на початку 90-х, вже після проголошення Незалежної України, приїжджає на рідну львівську сцену. Тобто ми маємо ім'я великого змісту і, я би сказав, таких можна назвати в українській культурі, це ім'я Роми Прийми і Сержа Лифаря, так? Один представляв, до речі, російську хореографічну школу, інша представляла галицько-віденську школу. І таким чином метою резиденції є повернення цього імені в лоно української культури. Ну і переплітається трошки історія, так, вона теж тікала від війни, зараз події, в принципі, переплітаються, так, і теж переселенців багато. Ну, власне, метою нашої резиденції є це друге в час війни, бо, здавалось би, в час війни не зовсім до фестивалів і конкурсів, але те, що ми бачимо як фахівці в жанрі особливо класичного балету, скільки фахівців, педагогів і навіть дітей, тобто школярів, виїхало за кордон, це справді може повернутися через кілька років в певну кризу жанру. І тому, власне, проведення цього фестивалю, ми навіть самі не сподівалися, що ж пані Оля розповість, яка кількість заявок надійшла на цей дитячо-юнацький конкурс. Так? Таким чином, це друга мета є резиденції. Так? Ну і третя, це зрозуміло, що це є так розбитий міф, який існує здавна про те, що українська хореографічна школа, ну, я можу теж погоджуватися в якійсь мірі, що так, тому що це був період такого часу, де по-іншому не могло бути, це що вся хореографічна українська школа базується на російській. Власне, ми можемо говорити через Рому Прийму, через інших представників Галицької школи про те, що існувала паралельно західна така гілка балету, яка базувалася на школі і Віденській, і Празі, так? Потім вона і мала свої студії у Львові. Таким чином Рома Прийма і цю школу і представляла. Дякую. Пані Ольго, під час Другої світової війни Рома була змушена виїхати. У Дніпровській балетній школі також займаються відомо переселенки. Розкажіть, будь ласка, яка увага їм приділяється, що вони роблять, чи багато їх?
Ви знаєте, я дуже вдячна, по-перше, пану Василю за те, що така спільна ідея була їм підтримана і розвинута. І тільки завдяки тому, що Львівська національна опера зараз буде площадкою для цієї мистецької резиденції, ми отримали таку дійсно величезну, навіть неочікувану кількість заявок. Тому що право і честь хоча б один раз в житті спробувати себе на знаменитій сцені Львівської національної опери є унікальним шансом і в житті, і в кар'єрі будь-якої майбутньої балерини. Сьогодні ми дійсно маємо 350 учасників, серед них дуже багато дівчат Дніпра, Харкова, Києва, тих, які продовжують попри війну навчання в хореографічних школах. У нас є діти, які виїхали, скажімо, з Харківської балетної школи, а зараз спеціально з Братислави, з Гданську приїдуть до Львова, щоб взяти участь в цій резиденції. Я хочу сказати, що з одного боку, да, є небезпека того, що поїхавши з України, наші діти потім не повернуться, а з іншого боку, і оце одна з теж завдань цієї резиденції, показати, що Україна і була, і навіть в умовах війни є дуже таким потужним центром розвитку культури. Тому що те, що зараз, попри війну, продовжують фахово займатися балетом, мені здається, це головна ознака нашої незламності і нашої непереможності. Жодна школа не закрита, жодна школа знайшла можливість в умовах і бомбосховищ, і онлайн, і інших форм продовжити заняття. Ну а то, якого рівня вони досягли, ми, власне, зараз і побачимо під час конкурсу. Скільки триватиме сама резиденція? Ну, сама резиденція триватиме 4 дні. Це відкриття, я вже сказав, балету Мінкуса «Дон Кіхот» у виконанні балетної трупи Львівської національної опери. В той же ж вечір це вже будуть змагання в старшій групі. Наступного дня будуть дитячо-юнацькі змагання, потім гала-концерт і закінчиться резиденція святковим концертом до Міжнародного дня захисту дітей у виконанні учнів Львівської хореографічної школи. Тобто за віковою категорією, так, ще поділені виступи? Так, треба ще відзначити, що резиденція планує цього року дитячо-юнацькі змагання, а наступного року, якщо це дозволить обставини і не буде таких викликів, дорослий професійний конкурс. Дякую. Пані Ольго, що везуть дніпряни? Дніпряни представлені якраз всіма віковими категоріями. До Львова їде Дніпровська хореографічна школа, до Львова їдуть студенти нашого фахового мистецького коледжу. І нам дуже приємно, і це величезна подяка львів'янам, що саме для наших дітей Львів знайшов гостинну можливість безкоштовного розміщення. Це дуже важливо, тому що зараз в тих умовах було б не всім, як то кажуть, по кишені, да? А наші якраз дніпровські діти будуть прийняті за рахунок Львова. І ну, репертуар дуже серйозний, потужний. До речі, ми забули підкреслити, що одним з завдань, і це, до речі, вперше в Україні зараз, що в положенні резиденції не дозволяється прийом конкурсних номерів на музичні твори російських і радянських композиторів. І ми хочемо сказати, що від самого початку була така небезпека, і багато керівників дзвонили, що ми не зможемо дати варіації, у нас все побудовано на Чайковському, у нас все Хачатурян. Звісно, хтось вже готувався. У нас все Прокоф'єв, але ми витримали ту лінію, яку від самого початку визначили. І я хочу сказати, що це ніяк не позначилося, повторюю, на кількості. І сподіваємося, ніяк не позначиться на якості варіації і конкурсних номерів. Більш того, це якраз і мотивувало керівників, хореографів шукати новий матеріал музичний, нову хореографічну лексику. І, власне, це і, сподіваюсь, буде поштовхом подальшого розвитку саме в такому руслі. Більш того, окрім конкурсних номерів, у нас дуже потужна освітній компонент резиденції. Ми даємо низку майстер-класів, власне, провідними артистами Львівської національної опери. І один з майстер-класів у нас якраз присвячений класичному уроку, який варто впроваджувати в балетних школах, але урок повністю побудований на музичному українському матеріалі.
Об'єднали 350 учасників з різних куточків України. Як вдалося поєднати Дніпро та Львів? Можливо, з чимось складнощі, певно ж, виникали, бо це різні регіони, це переселені особи. Ну, я думаю, що зовсім не традиційно це все відбулося в розумінні тому, що пані Оля зайшла в кабінет директора Львівської опери, і ми через півгодини вже робили фестиваль і конкурс. Тобто, ви розумієте, справді війна, вона дає інші імпульси, сприйняття. Я так думаю, що з часом ісчезне слово регіони, знаєте, тому що війна нас настільки об'єднує, що ми вже, ну, нам регіони нав'язали регіони, так, а бо ніколи так вони не були підкреслені. І таким чином, можливо, ці події зараз і виникають, ті виклики, з якими ми стикаємося. Тому, ну, завжди це було проблематично в якому розумінні, що справді захід не був запланований в жодному документі, де би передбачалося фінансування. Це треба було на просто бігом і швидко знаходити це фінансування. І звичайно, що воно не просто в час війни, тому що навіть середній бізнес і великий бізнес скерований на допомогу Збройним силам України. І це, в принципі, логічно, так? Але з другого боку, якщо ми його проводимо, значить нам вдалося це зробити, і таким чином це відбудеться. І власне, і мене так само тішить, що вся Україна дитяча, юнацька, вона буде у Львові. Думаю, що більшість з них взагалі не було. І тим більше вийти на сцену національної опери. Можливо, це стане справді відліком біографії тої чи іншої дитини. Так, ми бережемо свою національну ідентичність так. Тим самим. Так. Українська балетна школа сьогодні, яка вона? Чим вона з-поміж інших відрізняється з-поміж тієї ж російської? Ну, знаєте, недавно в мене була японська делегація, власне, задала те ж саме питання. Ми ще не можемо так, знаєте, чітко виокремлювати її в розумінні того, що от ми справді, якщо взяти центральну, східну, південну Україну, вона все дійсно базувалася на російській школі, більшості на російському репертуарі. От резиденція вже, власне, перша її заслуга в тому, що вона розбиває цю тяглість і педагогічну в тому розумінні, що от є звиклість, що є отакий-то матеріал, по ньому робили, роблять і будуть робити, нічого нового не треба прикладати, ніяких зусиль. Української музики достатньо. І це змусило і педагогів її прослухати, і, очевидно, не один двір, так, і разом з ним познайомитися з українським матеріалом. І, власне, це прищеплюється дитині, це вже робиться велика справа. Бо це йдеться і про класику, йдеться про і сучасну музику, так. Є, очевидно, український матеріал, ми його навіть рекомендували до 10 балетів, з яких можна взяти музику і так далі. Тобто, просто потрібно справді повернутися обличчям до свого. В даний час, коли йде оця боротьба між русським міром і, власне, українською і українським світом, скажімо так, мистецьким. І я думаю, що цей конкурс вже і ця резиденція вже виконує свою місію до того, як це все відбудеться. Якщо говорити про Галицьку школу, вже є написані, справді, написані, скажімо, такі розвідки, в яких подаються імена, як це виникало. Які їм, скажімо, як скажімо, львівська школа балетна, вона все ж таки, скажімо, через балетмейстерів, вона зберегла якісь такі особливості, що, скажімо, наша вистава, той самий навіть Чайковський виконувався по-іншому, «Лебедине озеро» виконувалося по-іншому, а якщо взяти ще і сценографію Лисика, скажімо, не в тому варіанті, як воно було, скажімо, в Київській національній опері чи Одеській опері. Тобто львівська опера мала свій погляд. І очевидно, що він йшов ще з тої школи Віденської. Дякую. Пані Ольго, чи складною була підготовка саме наших артистів, які відправляться на цю резиденцію?
Ну, думаю, що краще би про це розказали самі хореографи. Можливо, у вас буде потім бажання запросити, коли вже повернуться дніпропетровські наші балерини до вас так. в студію, щоб поділитися враженнями. На жаль, звичайно, що їх підготовчий процес був обумовлений і продовжує бути обумовлений війною. Що стосовно нас, я хочу сказати, що ну, у нас була тільки одна складність. Да, Василь Володимирович, що не літали літаки, щоб ми частіше зустрічалися. Так. Тому що да, інколи зуми, хоча ми постійно були в зумах всі оргкомітет, але інколи зуми не дають того відчуття, коли ти дивишся, і оця енергія з живого спілкування. Ну, ми її долали час від часу зустрічами. Я дуже рада, що зараз от Василь Володимирович в Дніпрі і теж готує цікавий проєкт, про який, можливо, ми ще потім поговоримо. Звичайно, що треба братися, не боятися, бо 100 причин можна було би сказати ні. Війна не на часі, небезпека, неготовність, але отаке шалене бажання наше, як організаторів, бажання дітей і педагогів підтримати це своєю участю, ну, воно просто нам не дозволило відмовитися від цієї мрії. І ми її от наразі здійснимо. Так, і десь резиденція схоплює, скажімо так, суб'єктивно, що змістилися хореографічні центри. Хореографічним центром це були та чи наші школи Києва. Вони якби були ведучими, так? Сьогодні ми бачимо і по конкурсах, які ми проводимо в театрі, так, що це є випускники в більшості дніпровські. І те, що Дніпро, сьогодні от пані Оля розповідає про те, що і та, і інша, і третя школа беруть участь у цьому конкурсі, я би сказав, це навіть відрізняє Дніпро від міста Києва. От я маю на увазі, що йдуть такі відцентрові процеси від столиці до інших міст, там, де це справді цією справою займаються професіонали. І тут Дніпру треба сказати справді спасибі в тому, що хореографічна школа, незважаючи на всі виклики, вона працює. Дякую вам. Запрошуйте, будь ласка, глядачів на фестиваль. Нагадайте, коли він відбудеться і хто там? Всі, хто планує бути у Львові, вже в прекрасному, травневому, квітучому Львові, мають можливість долучитися до гала-концерту, який відбудеться 30 травня о 17:00. У кого не буде такої можливості, то спеціально для тих і батьків, і знайомих, які хочуть вболівати за своїх учасників резиденції, ми будемо проводити трансляцію гала-концерту, вона теж буде, ми дамо рекламу, за яким посиланням можна бути онлайн долучитися до нашого свята. Ну і дякуємо вам за підтримку, за увагу до нашого проєкту. Будемо готові поділитися враженнями по його закінченню. Ми, звісно, бажаємо дніпрянам перемоги, виступити якнайліпше, і щоб резиденція загалом пройшла успішно. Нашу ідентичність, нашу національну єдність треба зберігати, наше мистецтво має процвітати, не дивлячись дякую. На війну. Дякую вам. Дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпряни представлятимуть наше місто на мистецькій резиденції класичного та сучасного балету імені Роми Прийми у Львівській національній опері. Гостями нашої студії були голова правління громадської організації «Яскрава країна», експертка Українського культурного фонду Ольга Обласова та народний артист України, професор, генеральний директор та художній керівник Львівської національної опери Василь Вовкун. Дякую вам. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».